війні проти курників на Черкащині протиставили екскурсію на зразкове підприємство. У село Мирне, що на Київщині, черкаська делегація приїхала на оглядини Старинської птахофабрики, того ж Миронівського хлібопродукту. У складі делегації – керівництво області, голови сіл, де протестують проти будівництва нових потужностей підприємства «Перемога Нова» і місцеві активісти. Ну так сідайте сюди, що ми робимо. Неформальна бесіда за круглим столом. По одну сторону – голови сіл, що повстали проти будівництва курників. По іншу – керівник підприємства, що приймає гостей. Про своє господарство пан Олександр розповідає гостям все. Для більшої переконливості веде на екскурсію. Пішли, пані голову. Аби протестувальники на власні очі впевнилися в екологічності виробництва, їх одразу ведуть до репродукторів. Потім ще й роблять виняток – пускають міні-делегацію на закриту територію. Тут селяни оглядають, в яких умовах вирощують птицю. Побачене, кажуть делегати, приємно дивує. Ми зайшли у сарай, як у домашньому курятнику, пахне, корми так, як повинно бути. Самі майданчики чисті, ухожені, кури також виглядять дуже гарно. Така екскурсія – то ідея обласних владців. Так показово вони вирішили переконувати противників скандального будівництва. Аби селяни могли побачити виробництво зсередини, їх водять володіннями одного із київських підприємств, аналогічного до запланованих. Екскурсію проводять територіями, виробництвом та місцевістю. Аби протестувальники на власні очі впевнилися у безпечності виробництва, бо бунтували саме через загрозу довколишньому середовищу. Народ, де вони є? Да заходьте сюди! Що виробництво нешкідливе, директор показує на власному прикладі. Його будинок розташований просто через дорогу від потужностей підприємства – менш аніж за 100 метрів. Та навіть такі залізні аргументи переконують не всіх. Все ухожене в цьому селі, є співпраця між сільським головою і директором, бачу. Потрібно, щоб було, показали якийсь переробний завод. Щоб оці трупи, я побачила, де вони переробляються, щоб оцей гній, де він складується, щоб я його побачила. Технологічні питання переросли у психологічні. Вже починають рядові люди знати, що таке вільні радикали, формальдегіди, ще щось. Це все дурне. До цього доходити не повинно було. Все мало рішатися, у нас ми зараз будуємо 6 площадок. Зібрали 30-40 активних людей, провели дійсно громадські слухання, люди робимо то-то. Що для нас робити? Робимо то-то. Все. І це не має виглядати як откупне. Ну, це знаєте, як, я знаю, як пожениться, як це має бути одна сім'я. Треба було би із людьми укласти соціальну угоду, тобто меморандум. Треба, щоб інвестор в першу чергу міг людей переконати, що ось буде розвинута інфраструктура, будуть робочі місця, бюджет буде поповнюватися. Ми ж були біля тих фільтрів і не чули, власне, такого важкого повітря. Доглянуті вулиці, розвинута інфраструктура та відремонтовані дороги села Мирне – свідчення активної соціальної позиції як птахофабрики, так і компанії «Миронівський хлібопродукт» в цілому. Щороку підприємство вкладає у розвиток села 1,5 мільйона гривень. Це все результат співпраці між птахофабрикою та сільським головою, підтверджує директор підприємства. Цей зв'язок, каже пан Олександр, налагоджували руками. Тому на сусідство із птахофабрикою не нарікає ніхто. Отримуємо. Там, образно говоря, нормальну школу, нормально виглядає будинок культури, нормальна дорога, там дерева садимо, кожен рік 100 штук я мушу посадити, то. Тобто ми живемо. Саме головне – стати в шлях, от стати заняттям на місці прогресу. Поки не було підприємства, квартира в селі коштувала 1000 доларів. Сьогодні коштує 30 000 доларів. Старинська птахофабрика працює у Мирному вже 15 років. Це один із двох племінних репродукторів Миронівського хлібопродукту та одне з найбільших підприємств такого типу в Європі. Сьогодні на птахофабриці працюють більше 1000 людей. Дотримуються всіх технологій як у виробництві, так і при утилізації відходів. А це, переконаний обласник Керманич Юрій Ткаченко, позитивно позначиться на розвитку будь-якого села. Адже таке підприємство створить чимало робочих місць та неабияк підсилить інфраструктуру будь-якого поселення. Це є європейське підприємство, в першу чергу, яке на сьогоднішній день є певні вимоги, і вони проходять щороку міжнародний аудит. В тому числі є і екологічний аудит. Я поспілкувався з головою села. Голова села чітко пояснила і нам дали зрозуміти, що аби не цей інвестор, не було б вже практично сьогодні села. Тому що якщо є інвестор, відповідно і народжене збільшується, відповідно розвивається село.
Самі сільські голови враженнями від побаченого в Мирному діляться стримано. Мовляв, не певні, що в них буде так само. Хтось хотів побачити більше, бо ж зараз, мовляв, усього не розгледиш. Аби переконати селян у безпечності такого підприємства, однієї екскурсії замало, каже голова облради Валентина Коваленко. Наочні аргументи потрібно підкріпити документально. Інвестор потрібен, бо інвестор дає роботу, бо інвестор поповнює бюджет, так як ми тут побачили, більше мільйона сільський бюджет отримує коштів і інфраструктура розвинута. За відповідальних і порядних інвесторів, які дбають не лише про свій бізнес, а й про територію, де працюють, виступає очільник області Юрій Ткаченко. По тому береться мирити селян та інвесторів. Вислухавши обидві сторони, пропонує мирову. Я запропонував інвесторам, можливо, є поряд інші громади, які б побудуйте невеличку таку площадку, хай побачать і мешканці Яснозір'я, і Мошин, що відбулося в цьому населеному пункті. Покажіть соціально, як ви готові підтримати саме село. Почніть з малого, для того, щоб відповідно повернути довіру. Старинська птахофабрика – це яскравий приклад співпраці між підприємством та звичайними селянами. Зведення подібного комплексу на Черкащині не лише відродить чимало сіл, а й розбудує інфраструктуру області. А це, переконані владці, зробить регіон привабливим для інших потенційних інвесторів.